Вітаю тих, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі актуальне інтерв'ю. Канікули, навчання, карантин, навчання, карантин. Так приблизно виглядає щоденник українського школяра за 3 місяці. Щойно вийшли вчитися з новорічних канікул, почався грип. Епідемія цього року жорстка і зараз, до речі, друга хвиля. Вийшли з карантину і вже готувалися до весняних канікул. Україна оголосила загальний карантин через пандемію коронавірусу. Чесно кажучи, від такого ритму втомилися, але вибору не маємо. Найбільше хвилюють оточення випускників, чи зможуть вони гідно підготуватися до ЗНО. Є такі, що почали вивчати іноземну мову, а велика перерва дасться в знаки. В гостях 9 каналу сьогодні Людмила Карпова. Вона викладає німецьку в мовній школі «Сова-центр». Отже, Людмила, мої вам вітання в нашій студії. Вітаю. Карантин триває, а от чи припинилися заняття у вашій студії? Звичайно, що ні. Насправді, що я хочу сказати про нашу школу, ми адаптувалися. Ми перейшли на онлайн, ми зараз працюємо у скайпі, у зумі, ми використовуємо багато різних інтерфейсів, різних програм для того, щоб наші учні почувалися себе комфортно. І вони насправді задоволені. Коли дитина сидить вдома в піжамі і вчить німецьку мову, дивиться і посміхається, то я бачу, що вона щаслива, а навчання триває. Ну, а якщо вже говорити про кількість, чи багато учнів готові займатися в режимі онлайн? Насправді так. Ми не втратили учнів, коли перейшли на онлайн. Навпаки, усі батьки дали свою згоду, усі батьки активізувалися, вони зробили все можливе, щоб дитина мала доступ до занять. І в мене, наприклад, на німецькій мові я маю зараз 30 учнів онлайн, це досить велика кількість, і я працюю кожен день. І ми підібрали для кожного зручний час, ну і тому заняття тривають. Ну, якщо вже говорити про особливості, то які саме особливості в режимі онлайн? В режимі онлайн, звичайно, немає того зорового контакту, і, мабуть, якщо ти сидиш у класі, ви можете зробити якісь, ну, з дітьми якісь там руханки, ви можете більш погратися. А якщо це з дорослими, то для дорослих важливий зоровий контакт. Дорослим важливо бути почутими. Вони хочуть відчувати, що з ними спілкуються. Тому що ми кожен день знаходимося в Інстаграмі, в WhatsApp, в месенджерах. Ми спілкуємося, але ми не відчуваємо. Коли людина вчиться, вона хоче таки відчувати, що її слухають, і вони навіть шукають очима викладачів. Але ми підібрали дуже багато ігор для дітей, дуже багато цікавих завдань для дорослих. І навіть для себе я зараз бачу переваги, тому що я можу дуже швидко переключатися з різних завдань, різні програми, показувати їм відео, аудіо, там тут зробіть це, будь ласка, тут зробіть це, будь ласка. І ну, навіть я зараз задоволена. Онлайн дуже круто. Ну, це вже ви сказали про переваги, але все ж таки є й недоліки, так? Крім, скажімо, візуального контакту, відсутність такого контакту, що ще? Недоліком є перевантаження інтернет. Тому що зараз усі вийшли в онлайн, усі працюють онлайн, тому, на жаль, наші інтернет-провайдери не встигають за ритмом життя, тому іноді під час заняття людина може відповідати 3 хвилини, коли це займає 1 хвилину на уроці. Також недоліки, я навіть не знаю, мабуть, те, що вранці дітки хочуть поспати, а батьки кажуть, так, давай, в тебе там німецька. Але це було перші 2 заняття, зараз усе дуже чітко. Втягується поступово. Так. Ну, добре, тоді, мабуть, наступне запитання. Хтось не сидить вдома, поїхав кудись, так, в інше місто. Хотіли. До бабусі, да. Чи можуть вони долучитися і чи долучилися такі? Долучилися. Ті, хто встиг до карантину поїхати до бабусі і бути у бабусі, батьки написали, що вибачте, ми не будемо займатися, тому що в нас немає інтернету, але через 3 дні мені почали усі писати, але ви знаєте, в нас є інтернет, ми будемо займатися, ми хочемо, ми бачимо, що група йде вперед, ми не хочемо відставати. І дитина, навіть сьогодні в мене було заняття, коли дитина сиділа у селі, я там бачу, ходять корови, там десь сіно, але він сидить з телефоном в навушниках і відповідає мені на німецькій мові на усі мої питання.
Ну, німецька це вже зрозуміло. А які ще мови в вашому совіцентрі? В совіцентрі багато мов. А в нас англійська, німецька, польська, французька, китайська, японська, турецька, арабська. Мабуть, все так. У нас ще є шахи та дошкільна підготовка. І ми розвиваємося, ростемо, хочемо ще якісь мови брати. Тому що, насправді, у нас усі викладачі, вони профільні. Якщо викладач викладає англійську мову, то він розвинений у цій англійській мові повністю. І, звичайно, у нас є native speakers. Це ті люди, хто є носіями мови, і вони приходять і також працюють. В нас є спікінг-клаби і є повноцінні заняття. Які перерви у заняттях не шкодять іноземній мові, скажімо так? Ну, розуміємо, зараз карантин на 3 тижні, але може так статися, що 3 і ще буде тривати довше. Ну, це залежить індивідуально від людини. Для однієї взагалі 1-2 тижні – це нормальний перерив. Тобто це не буде нічого втрачено, це можна догнати дуже швидко і якби не вважається навіть переривом. Якщо мова йде про місяць чи два, то тут залежить від людини, хто вчить. Якщо людина відповідально ставиться, то навіть будучи вдома, не маючи інтернет-зв'язку, він буде повторювати щось. Він буде, наприклад, готувати їжу і згадувати, як називаються предмети тієї мови, яку він вчить. І тому... Ну, тобто самоавтотренінг такий. Так, самотренінг. Якщо дитина або людина вчить, тому що хтось їй сказав, що вчи, бо тобі це треба, то будь-який перерив буде фатальним. Не на користь. Не на користь. Ну, а наскільки складно, якщо ви вже фахівець з німецькою, наскільки складно в режимі онлайн саме німецьку вивчати? Німецька дуже логічна мова, її не складно вивчати. В неї дуже легка вимова. Якщо вивчити правила перші вимови, то насправді все дуже легко. І якщо в мене діти можуть онлайн вчити правила з німецької, то я думаю, для усіх це буде доступним. І насправді німецьку дуже легко пояснювати. Тому що вона як математика для 4 класу. Її треба зрозуміти один раз, і далі все просто йде вже по порядку. Яка регулярність у середньому занять потрібна на тиждень? Ми проводимо 2 типи занять. Один тип занять – це коли один раз на тиждень 1,5 години. Тобто це комплексне заняття, яке ділиться на 3 етапи. Тобто коли розбирається окремо граматика – це один етап. Один етап – це коли люди спілкуються, тренують в мову. І третій етап – це коли ми можемо грати, щось дізнаватися цікаве про Німеччину, звичайно, на німецький. Ну і тому подібне. І другий – це коли займаються 2 рази на тиждень. Групи або індивідуальні заняття з переривом 3-4 дні. Це дуже оптимально, тому що людина відчуває себе у ритмі. Спокійно йде, нікуди не торопиться, нікуди не відстає. Якщо хтось із наших глядачів, наприклад, під час карантину хоче долучитися до онлайн вивчення тієї чи іншої іноземної мови, це можливо? Чи слід таки все ж таки чекати закінчення вже карантину і звертатися? Звичайно, що можливо. Ми навіть будемо тільки раді. Ласкаво просимо. До нас можна контактувати і подзвонити менеджеру. Можна зайти на наші сторінки у Інстаграмі. Сова-центр, сова-мова, сова-мама навіть. У нас є сторінка для батьків, як мотивувати дитину вчитися. Можна написати нам у Фейсбуці. Ми проводимо онлайн-тестування для того, щоб визначити, який рівень, яка група підійде, який час. Домовляємося. Якщо, наприклад, у людини високий рівень, але група йде швидше, то ми можемо запропонувати індивідуальні заняття для того, щоб бути вже на рівні з групою і приєднатися до групи. Дивіться, дуже важливо. Ну, майже кожен розуміє, що чим більше ти мов знаєш, тим краще. Так? Так. Але хоча б одну іноземну мову потрібно знати. Але все ж таки не всі вчать. Вмотивуйте. Якщо ви перед цим сказали про мотивацію до батьків, вмотивуйте потенційних слухачів. Дивіться, навіть Гьоте сказав, це німецький поет, що скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина. Тому я вважаю, що якщо ви любите мандрувати, якщо ви людина, яка любить спілкуватися, то навіть не треба вас мотивувати. Вас саме життя приведе до того, що рано чи пізно, навіть не замислюючися, ви будете знати вже деякі слова з різних мов.
І потім кожна людина вибирає для себе, яка мова їй більш подобається. Тому що в нас молодь, яка не знає англійської мови, спілкується на сленгі, навіть не розуміє, що це англійська. І вони розуміють елементарні фрази, але кажуть, я не знаю англійської. Проте вони розуміють. Тому тут навіть не треба казати, от мотивуйте, я буду вас мотивувати вчити. Людина сама зрозуміє в один прекрасний день, так, я хочу знати цю людину, я хочу до цієї країни, я хочу до цієї країни, я хочу вчитися, і він знайде мільйон можливостей для себе, щоб вивчити цю мову. Якщо говорити про вік, з якого краще починати, і чи є обмеження, скажімо, там, 80+, і все? Обмежень немає. У мене були люди, які починали і в 50 років вчити, і в них виходило дуже круто, тому що вони були мотивовані. І в мене була дитина, яка починала вчити з 5 років. І це був такий ігровий формат занять, тому що дитина не може сидіти. І зараз йому вже 6,5 років, і він розмовляє. Я йому кажу питання, він вже розмовляє, і я навіть сама йому дивуюся, наскільки, чим молодша дитина, вона краще запам'ятовує. Головне – знайти підхід. Якщо викладач зможе знайти підхід, то з любого віку можна починати вчити. Ну, а все ж таки, для порада для батьків, як мотивувати, скажімо, дітей до вивчення саме мов? Показати, програти якісь пісні. Показати країни, де розмовляють на цій мові, можливо, знайти друзів, які вже розмовляють англійською, які будуть надихати. Тобто людина має надихатися. Коли у людини є натхнення щось робити, то вона це буде робити. Тому батьки можуть для своїх дітей, по-перше, включати круті пісні на любій мові. На англійській мільйон пісень, які подобаються дітям з маленьких рочків, і вони танцюють, співають, навіть не замислюючись, що це іноземна мова. На німецькій також багато дуже крутих пісень, окрім Рамштайну, звичайно, бо всі асоціюють німецьку з Рамштайном. Італійську, іспанську тут навіть казати не треба, вона усім подобається. Арабська мова у вас присутня? Є присутня. В нас є гарна дівчина, яка з Туніса. Вона викладає арабську мову в нас. В неї дуже-дуже красива вимова. І ми знаємо, що арабська, вона є універсальна арабська, яку розуміють усі країни, які розмовляють арабською. І є по регіонам, тобто у кожному регіоні своя арабська мова. Так ось вона навчає самі універсальні арабські, щоб могли усі розуміти. І навіть я, не вивчаючи арабську, просто спілкуючись з цією дівчиною, вже знаю декілька слів і можу так щось казати. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Ну і бажаю вашій студії працювати і, як надалі, в режимі онлайн, ну і поскоріше нам усім, аби карантин закінчився. Дякую, дуже вам дякую, що запросили, щоб попитали, якщо ви хочете вивчати мову з нами, то ми на вас чекаємо. Дякую. Дякую за спілкування. Нагадаю, що Людмила Карпова викладає німецьку мову в СОВА-центрі і під час карантину школа працює в режимі онлайн. Долучайтеся. Я ж з вами прощаюся. З понеділка у цій студії для вас працюватиме моя колега Олена Кальянова. Безпечних вам вихідних. Пильнуйте себе і хай щастить.